Вітаю вас, шановні телеглядачі, з вами знову «Українці в світі». Сьогодні ми говоримо і зустрічаємось з українцями Словаччини. В студії пан Йосиф Сірка, який є, ну, властиво, сьогодні мешканцем Канади, але він, взагалі-то кажучи, українець, народжений от зразу за кордоном України і Словаччини в селі Убля. Ось, і він є відомий чехословацький дисидент, який виїхав з Чехословаччини під час вторгнення радянських військ. Тобто людина, яку знають в Німеччині і в Канаді, він є професором кількох університетів. Тому, властиво, пан Йосиф може оцінювати те, як живуть його приятелі, друзі, просто українці, яких він знає і по сьогодні добре, в Словаччині. Ну, а з другого боку кордону з нами буде професор Микола Мушинка. Микола Мушинка – це є свого роду духовний лідер українців в Словаччині. Він є голова Асоціації україністів Словаччини, і він є просто людиною, яка написала величезну кількість праць про Україну в тій частині, яка є в Словаччині. Що я хочу, щоб ви зразу сприйняли як даність в цій передачі. Українці Словаччини не є діаспорою. Перші повідомлення про українців в Словаччині теперішньої датуються так не менше як 1000 років тому. Останні переселення українців масові в Словаччину були десь так років 700-600 тому. І тому, якщо ми говоримо про те, що, скажімо, кримські татари є корінним народом Криму, то на тих самих підставах ми повинні говорити, що українці Словаччини є корінним народом Словаччини, одним із корінних народів. От, тому просто, що ми повинні мати однакові підходи до різних етнічних груп в різних частинах світу. Що ж турбує сьогодні українців Словаччини, як вони живуть? Давайте про це послухаємо професора Мушинку. От з цього ми почнемо нашу сьогоднішню передачу. Українці Словаччини не є діаспорою, а автохтонним населенням, яке тут живе принаймні з 10 століття. Основна маса приїхала сюди десь під час так званої волоської колонізації в 14-16 століттях під назвою Русіни. Тому певна частина населення українського і досі вважає себе русинами. Тому і наша центральна організація називається «Союз русинів українців Словаччини». В Східній Словаччині існує 260 сіл, в яких при попередніх переписах населення більшість людей називала себе русинами, але пізніше в 20 столітті українцями. Про тих 260 сіл ми з сином Олександром нещодавно видали понад 600-сторінкову монографію, і вона називається «Національна меншість Словаччини, русинів українців Словаччини під загрозою». Переді мною є календар культурних акцій Союзу русинів українців Словаччини на 2017 рік. Отже, які це акції ми хочемо, культурні акції центральні провести цього року? Це перш за все вже 63-й річник фестивалю, тепер ми називаємо свята русинів українців Словаччини. Далі це 56-й річник
фестивалю культури русинів українців в Кам'янці. Оцей фестиваль русинів українців відбувається у Свіднику. Далі 45-й вже огляд народних пісень під назвою «Маковицька струна» в Бардієві. І так далі. 17-й фестиваль, власне 27-й фестиваль духовної пісні і так далі. Це лише центральні акції. На кожний з них, з тих фестивалів, бере участь кілька сотень, а то й кілька тисяч людей. Пане Йосифе, ну, все було цікаво. Значить, я розумію, що українці Словаччини живуть повноцінним життям, видають газету, видають книжки, але от там професор Мушинка сказав, що книжка фактично говорить про те, що українці Словаччини під загрозою. Про які загрози ми можемо говорити? Ну, загроза в тому, що проходить денаціоналізація, тобто словакізація українських сил. Щоб пан професор Мушинка не мав часу згадати, що у нас майже нема українських шкіл. Після 1945 року існувала Українська народна рада Пряшівщини, то в Пряшеві була як влада та українців на всю область нашу. І тоді було десь 300 шкіл українських. То, ну, по числу сіл. Так. Сьогодні практично нема ні одної української школи. Існує у Пряшеві гімназія українська, але до неї так само вже ходять словаки, дають дітей, а не ті вже по словаччині українці. І це є дуже трагічно, тому що в 70-х, в 60-70-х роках більшість голосилася до українців. Тепер вже вони голосяться до словаків. Я думаю, я видав щойно таку книжечку про одне село із тих. Про своє. Так, про моє село, рідне село Убля. То такий короткий словник. Давайте ми його покажемо нашим телеглядачам. Ось таке, таку книжечку «Словник свого села» видав пан Йосиф. Якщо є словник села, значить люди там говорять такою мовою. Так, ще говорять, але справа в тому, що тут в передмові зазначено, як відбувався той процес тепер уже словакізації. А раніше витримало село сильну мадяризацію, тому що село належало до угорської держави, до Австро-Угорської імперії. Так, а провінція була властиво угорська, угорці керували так, тією провінцією. Ну, і з 18-го року належало до, по 39-й рік до Закарпаття як частини, яка входила у склад Чехословаччини. Ну, і за той період, коли піддавалися дуже сильній мадяризації, так, ну, чехізації не було як такої, тому що чехи по-іншому ставилися, ніж мадяри до українців, то відбувалася така денаціоналізація, так, в школах. Ну, а сьогодні, але все ж таки, за тих скрутних часів була та руська школа, тобто, як ми кажемо сьогодні, українська. І чому я звертаю увагу на ту книжку мого діалекту? Тому що у 19 столітті такий норвезький вчений Олаф Брох написав першу розвідку німецькою мовою про діалект цього села. І він назвав німецькою мовою як Кляйн
Kleinrussisch діалект, тобто малоросійський діалект. Ага. Пізніше ту видав книжку в 1900 році в Петербурзі вже під назвою «Угроруської наречія села Убля». Тобто він змінив вже тоді на угроруської, не малоросійське, як він перед тим вважав. Ну, це постійна тенденція росіян, я так, бачу. Так, і то появилося російською мовою, а у 70-х роках чех написав теж про те село, як продовження. То у вас дуже славне село. Славне, дуже, так. І про нього, про цей діалект теж таку книжку, вже дуже таку фундаментальну працю на 500 сторінках, так само російською мовою. Так що українською мовою про цей діалект не появлялося книжки. Ну, нарешті ви написали. Я лише додав до тих попередніх словник цього села, тому що його бракувало до комплексу як наукового дослідження. Так? Але всі підкреслювали завжди, що це був як український, тобто діалект української мови. Належить до української мови. Так що в тому нема сумніву, що це є діалект української мови. Ну і професор Мушинка підкреслює все-таки про те, так, що це українці. Але чому вона, ота денаціоналізація проходить? Тому що, от бачите, то моє село, там зараз є перехід, ну, кордон поставлений, і перехід є із України в Словаччину і навпаки. Так? Від 46-45 року до 45-го року там не було кордону. Це були два села, там Березнянщина, Великий Березний, Малий Березний, ну і Убля, то брат один тут, сестра там, це жили дуже близько. У 45-му році, як совєтська влада запанувала, перерили дорогу великим ровом і припинилися всякі стосунки. Тепер, протягом тих 50 років українці Прясівщини ніколи не мали допомоги від України якоїсь. Приїздив на свята українські пісні і танцю до Свидника, про яке згадував академік Мушинка, Закарпатський народний хор. Тоді приносили пісні українські, і то люди чули. Були не те, що чули, а вивчали на пам'ять, співали. Тоді ще село співало, сьогодні вже не чути пісень на селі, тоді ще було чути. Телевізію з України ніхто не переймав, тому що воно йшло по-російському. А не змінилося воно навіть після тих 50 років і за тих 26 років незалежної України, щоб могли українці, етнічні українці, то знову таки, це не є якісь емігранти, а етнічні українці не мають змоги там українське телебачення і сьогодні зловити, тому що що ви не залучите, то воно виходить, якщо не 5 хвилин потримає по-українському, а решта знов по-російському. Ну, то може добре, що вони там не дивляться те українське телебачення, бо воно не українське. Так, по правді кажучи, всі центральні українські канали не говорять українською мовою. І тому от зараз приймаються законодавчі акти з великими труднощами, що 70%, 75% мовлення має бути українською мовою. Треба доводити в Україні, що українці мають якісь права. Пане Йосифе, ще на предмет все-таки збереження українців. Ну, загалом, мала би бути церква тим, що якось зберігає національну традицію. Але я тут розумію так, що в даному випадку історичні обставини грають проти українців Словаччини з простої причини. Це ми тут маємо з цього боку Карпатського хребта
значить, Берестейську унію, а вони там з тамтого боку мають Ужгородську унію, а в Ужгородську унію входять мадяри, входять словаки, і в результаті сьогодні єпископом тої частини греко-католицької церкви, що має Ужгородську унію, є словак, і через церкву теж відбувається словакізація. Так, це не перша спроба церкви отак денаціоналізувати населення. Це було в минулому столітті, коли ті греко-католицькі священники декотрі так були мадяронами, і вони мадяризували. Між іншим, і вихідець із Ублі теж, який досягнув великого того чину в церковному, тому був великим мадяроном таким. Так що його радше не згадують тепер. Але були і такі люди, як був Духнович, який проти того боровся, і завдяки йому то збереглося, ото русинське. Та? Русинське, і тільки, що пояснюють сьогодні, оті нові пришельці, знаєте, що то русинське, мовляв, російське, що то російське. Угу. І тут є велика різниця між тими русинами, які є на Прясівщині, тобто, і між тими, що на Закарпатті організовані навколо, чи отцем тим Сидором, який каже, що вони є частина великоруського народу. Ну, так що, але ті русини, українці на Прясівщині ніколи того не скажуть, що вони є частина великого російського народу. Але церква, вона відіграє дуже негативну роль тепер в національному розумінні, тому що у Словаччині починають переводити греко-католицьку церкву, службу Божу на словацьку мову. А треба зазначити, що там словаків, греко-католиків не було. Були завжди лише русини, українці греко-католиками. Так що і православна церква ще тримається церковнослов'янської мови, а ну проповіді тримають ще по своєму. Знову влізе російська церква і буде казати, що це руське православ'я. Знов недобре. Вони мають і та православна церква Прясівщини, має дуже тісні зв'язки з Москвою. Так. Давайте послухаємо професора Мушинку. Все-таки він говорить і позитивні речі, не тільки негативні. Існує в Словаччині державний музей української культури у Свіднику, який зосереджує понад мільйон експонатів. Видаємо ми щотижневу газету, тепер виходить «Нове життя». Вона виходить від 1951 року без перерви. Ну, для дітей ми видаємо журнал «Веселка», це щомісячник. Ну і дуже поважним журналом є шість разів в рік виходить «Дукля». «Дукля» – це такий, вона дійсно найпотужніший наш такий суспільно-громадський журнал. «Пілка українських письменників Словаччини», члени якої щороку видають по 5, інколи навіть 10 книжок. Наприклад, остання книжка – це «Карби кам'яного поля» Юліуса Панька. Ми її презентували лише 3 дні тому в Центрі української культури в Прясіві. Ну, наприкінці минулого року вийшла і моя книжка моїх спогадів «Усякого своя доля». Це майже понад 400-сторінкова книжка. Хочу сказати, що в Прясіві існує від 1951 року кафедра української мови і літератури при Прясівському університеті. Є в Прясіві середня школа імені Тараса Шевченка з українською мовою навчання. Отже, українська культура на Прясівщині наперекір не дуже сприятливим умовам,
не лише живе, але й успішно розвивається. Ну, до презентації вже показує професор Мушинка книжки, то і я покажу. Значить, ось є така от книжечка, яку видав професор Сірка. Значить, теж, ну, я вважаю, що якщо ми записуємо професора Сірку до українців Словаччини, то ми можемо сказати, що і він видає книжки, але це публіцистика. Це публіцистика на сучасне життя. І, до речі, в цьому відношенні наш гість є скоріше українцем світу, аніж українцем Словаччини, якщо дотримуватися публіцистики. Хоча там є і певні праці, зв'язані з, власне, життям українців Словаччини і з тим питанням, що ми говорили, збереження ідентичності національної. Пане Йосифе, на вашу думку, чи є потенціал у українців Словаччини, щоб розвивати цю культуру? Бо це серйозно, журнал «Дукля» чи книжки, які вони видають, це серйозно все-таки. Це своє культурне життя. Так, потенціал був, і з того ще тепер черпають сили от люди, які ще творять ту культуру. Ви мусите бачити те, що от в тих 80-х роках була дуже потужна література, такі поети, такий Гостеняк, тепер знов так, він належить теж до того, Іван Яцканін, сучасний, який відомий і вже читачам в Україні, тому що появилися його праці тут, книжки, його проза і в Україні окремими збірками. Але під сучасну пору, оскільки така сильна та денаціоналізація і дезорієнтація, я би сказав, тим, що дозволили записувати собі дві національності – русини окремо і українці. Так що словаки підтримали ото ділення. Замість того, щоб провести роз'яснювальну працю, що русини – це і є українці, ну хочете бути під тою назвою, яку наші предки вживали, ну то вживайте. Це ж ми ж і вживаємо, що Русь – Україна. І якби були отак від початку того дотримувалися, то можливо, що не було б і отої плутанини зараз вважати русинів за щось окреме. Це війна, пане Йосифе. Це все війна. Це російська війна на українському культурному просторі і намагання поділити українців. А словаки, ну що, а чому вони повинні воювати за нас? За нас повинні воювати ми, і тільки ми повинні, власне, оцю роз'яснювальну роботу провести. Це ми мусимо в певний спосіб поставити словаків перед фактом, що все-таки і ті русини, і ті українці – це один і той самий народ. Я хотів би, щоб ми послухали професора Мушинку, що він скаже про те, чим Україна може допомогти в цій ситуації українцям Словаччини. Давайте подивимося цей сюжет. До 2014 року у Пряшеві діяло консульство України, яке у значній мірі сприяло стосункам України з русинами, українцями Словаччини. Ну, а саме запрошувало поважних гостей та художні колективи України до Пряшева, ну і українське ціле Пряшевщина, відзначало державні свята і так далі. Зараз цю роль виконують окремі українські організації та художні колективи. Зокрема, активно діє хор «Карпати» Кошицях і молодіжна організація «Український пласт», яка організує щороку так зване табори української молоді, в яких бере участь понад 100 дітей з українських сіл. Крім того,
Карпати щороку, щороку влаштовують кілька десятків концертів і так далі. А таких хорів є кілька на Пряшівщині. До речі, очолює отой хор «Довгорічний в'язень» ГУЛАГу Левко Довгович. В сучасній ситуації, коли Україна переживає певні труднощі економічного, політичного характеру, тобто є, по суті, в стані, військовому стані, ми навіть не очікуємо якоїсь матеріальної допомоги від України, але намагаємося самі давати таку допомогу. Я хочу назвати такий приклад, що щороку в рамках харитативних організацій ми збираємо і висилаємо в Україну харчі, одяг і інші предмети. Ну, ще такий приклад. Пару років тому молодіжна організація «Пласт», ну, колишні пластуни, тепер вже вони не пластуни, тут в Пряшеві відновили такий звичай, майже забутий, колядування і разом з різдвяною грою вони обійшли на українське різдво понад 30 сімей українських Пряшеві, ну, зібрали поважну суму, і цю суму повністю присвячують тим страждаючим своїм українцям в Луганську, в Донецьку і в інших областях. Пане Йосифе, не можемо закінчити цю передачу на поганому тоні. Все-таки, на вашу думку, значить, що ми можемо зробити для того, щоб українцям Словаччини збереглася національна ідентичність і взагалі на якій дорозі ми зараз стоїмо з українцями Словаччини в майбутнє? Бачите, ота війна, яка названа АТО, є теж одним чинником, який більше пригнічує, ніж заохочує до українства. Тому що така велика, одна з найбільших європейських країн, як Україна, і вона не може собі дати ради із загонами тих бандитів, які набрали, то пояснюючи тим, що якщо ми звільнимо нашу територію, то що буде думати тоді Росія? Це для тих українців не є якимось чинником, який би спонукав їх до національної гордості. Пане тому Йосифе, що, ну, в нас війна з Росією, а не з загонами бандитів. Правильно, але ж ви називаєте це терористичною акцією уже 3 роки. І як ви поясните людям тепер, от тим українцям в Словаччині, що ця війна є війна, а не терористична акція? І про неї роблять міжнародні конференції, а називають то терористичною акцією. Тому оця плутанина в Україні, що нема відповідальності за державну політику національну, так? Якби тут була ясна лінія держави щодо захисту національних інтересів і території української, то це би збільшувало і гордість у тих українців, які живуть не тільки у Словаччині, але і в Польщі, і в Румунії, і в Угорщині, ну і в тій самій Росії, де мільйонами вони є. Отож, я так розумію, пане Йосифе, що як ми наведемо лад з нашими думками в головах в Україні, в наших політиків, то очевидно, що нам вдасться і навести лад з збереженням української ідентичності наших громад по всьому світі. Але не все так, думаю, буде.
Я думаю, що ми переможемо, і українці в усьому світі будуть святкувати цю перемогу разом з українцями Словаччини. А вам дякую, що ви прийшли на цю передачу. Дякую вам, що ви подивились її, шановні глядачі. До побачення, до нових зустрічей.